Вони мені сказали, що вони багато мають мрій, але думають матеріальну, чітку і виконувану. Це було футбольне поле. Тепер ми їм подарили, скажімо так, футбольне поле, показавши, що мрії можуть реалізовувати, якщо ти віриш і працюєш. Власне, територія гімназії насправді є дуже обмеженою, тому ще єдиний майданчик, який можна на території побудувати, це зовсім поруч баскетбольно-волейбольний, по суті, майданчик з іншим покриттям. Його вартість трошки менше 1,5 мільйона гривень. Це типовий міні-футбольний майданчик, покриття, ворота, ворожа, розмітка. Виконаний максимально швидко, фактично за місяць часу ми його збудували.